Вітаю вас. Попала до мене от така біда, як називається і яка модель, поняття не маю. Але з зовнішнього вигляду зрозуміло, що це ліхтарик, який працює від мережі 220 вольт і від внутрішнього акумулятора. Попав ліхтар до мене непрацюючим і не на ремонт, його хотіли викинути колеги на роботі. Я не міг їм таке дозволити зробити, тому він у мене. Ну що ж, розбираємо. Ми бачимо всередині два акумулятора, не схоже, що вони літій-іоні, скоріш за все свинцеві. Маркувань, які б дали змогу дізнатись, що це таке, немає. Воно мені і не потрібно. Все одно буду ставити інші. Відпаюємо все. Плата також не працююча, як і акумулятор. Якщо чесно, за кадром я вже розбирав цей ліхтарик і перевірив. Значить так, берем контролер DC-DC, також контролер заряду та розряду. Правда, в моєму варіанті лише з контролем заряду. В подальшому заміню, на даний момент є тільки такий. Також я взяв два літій-іонних акумулятора типу 18650. Перевірив їх, ніби працюють. Далі для збільшення їх ємності і в подальшому довготривалої роботи є акумулятори паралеллю. Сильно не заморочувався. Перемотав їх ізолентою, прошу замітити, не синьою. А паяти буду кислотою, користуюсь нею вже роками, ніколи проблем не було, єдине, що після неї потрібно місце пайки вимити. Зазвичай я паю при температурі 320 градусів, але тут мені здається потрібно підняти. 370 градусів буде нормально, я так думав. І підняв до 400 градусів. Акумулятори припаяні, припаюємо решту. Контролер DC-DC, той який підвищуючий. Підпаяв, далі хочу виставити на ньому 5 вольт. Не питайте, чому саме 5, так мені захотілось. Щось воно не дуже та й виходить, 3 потолок. Але все нормально, як вияснилось, на столі валявся такий самий, але згорівший. От я його і взяв, замінив і все стало на свої місця. В результаті, 5 вольт маємо, далі з цієї платки випаюємо все крім вимикача. Мені по суті і плата не потрібна, але вимикач не закріпити нормально, тому було вирішено залишити плату. Прийшла черга контролера заряду без розряду. Тут пояснювати нема що, плюс до плюса, мінус до мінуса. Все. Робимо контрольні заміри напруг, для того, щоб переконатись, чи йде заряд на акумулятор.
плата зарядки, після деяких маніпуляцій, ідеально зайшла в роз'єм 220 вольт, той який рідний. Перевіряємо, все працює, збираємо. Завжди перезборкою, неважливо чого, потрібно перевірити працездатність. Зібрали. І знов перевіряємо. Тут можна побачити, що зарядка йде, окремо в корпус світлодіод не виводив, та й не мав бажання.